Незважаючи на політичну ситуацію в країні, свято весни, краси та жіноцтва ніхто не відмінив. Тож представниці прекрасної статі, як завжди, отримували привітання та насолоджувалися законним вихідним. Не відмінили свою усталену традицію представниці Херсонського осередку Всеукраїнського союзу жінок-трудівниць «За майбутнє дітей України», які напередодні 8 березня урочисто привітали актив жіночої організації. Це наш жінський праздник, праздник солідарності жінок всього земного шару. Вы посмотрите на этих женщин, они идут, улыбаются, целуют нас всех, потому что Всеукраинский союз женщин-тружениц за будущее детей Украины – единственная женская организация, которая хотя бы раз в год устраивает этим женщинам праздник души и говорит женщинами словами любви, уважения и, безусловно, желаємо всім щастя. Вони найактивніші і найуспішніші. Херсонська обласна організація об'єднує близько 2000 жінок, більшість з яких проживають у районах. Тож подарувати святковий настрій цим панянкам напередодні свята – головна мета жінок-трудівниць. Всі люди чекали, що буде праздничний концерт, як завжди, традиційний, яркий, з нашими зірками херсонськими. Так що, як завжди, у нас повний зал. Наша ціль – побільше сіл підтягнути людей. Чому? Тому що город є город, а коли сіл, для них це один раз в год можливість пообщатися з жінками, побачити такий яркий концерт. Концертну програму для чарівних жінок підготували за участі провідних херсонських творчих колективів. Для представниць прекрасної статі виступали народні артисти України, спів яких не залишив нікого байдужими. Женщина любимая, казка завещальная, самая ранимая и многостранная. Самі ж жінки-трудівниці радіють такому подарунку і запевняють – це справжня насолода. Адже вони можуть не тільки зустрітись разом та поспілкуватись, а й отримати естетичне задоволення від перегляду концертної програми. Дуже приємно, що ми збираємося на таке свято, свято прекрасних жінок, коли нам дарують дітки тут яскравий концерт. Благодарні за те, що жінки можуть відвести душу, віддихнути. Посмотреть на других, что-то взять для себя, для работы, для своих организаций. Пусть говорят наши правители, что это просто праздник весны. Нет, это был, есть и будет наш праздник, женский праздник 8 марта. Женщина, она оберегает род, она оберегает семью. И если у нее не будет энергии, не будет настроения, не будет здоровья, я думаю, что пострадает вся семья. Поэтому женщину нужно поддерживать всегда. Помітно піднесений настрій жіноцтва, посмішки весни. Ви знаєте, дуже прекрасно. І дуже ми всі вдячні цьому заходу, що ми кожен рік можемо збиратися і так хорошо відпочивати. До привітань з 8 березня долучилися і представники сильної статі. Чоловіки дякували усім жінкам за те тепло та радість, яку вони дарують. Милі наші жінки, поздравляємо вам з світлим жінським днем 8 марта. Пусть в этот день вам светит ярко солнце, пусть вы будете всегда счастливы, вы добиваетесь больших успехов во многих сферах. Поэтому мы, мужчины, сделаем все для того, чтобы вы чувствовали себя женщинами, милыми, нашими любимыми. Милые женщины, поздравляем вас с этим светлым весенним праздником 8 марта. Желаем вам семейного благополучия, крепкого счастья женского. І пусть кожен день в цьому році для вас буде світлим, чистим і радісним. Дарина Дишкант, Олександр Ларіонов, телеканал Херсон Плюс.